вітаю. Це тема дня, а тема нашого ефіру – боротьба зі стихійною торгівлею. В чому небезпека стихійної торгівлі і як можна подолати це явище, розповість наша сьогоднішня гостя. В студії заступниця голови Заводської адміністрації міста Миколаєва Світлана Чепішка. Світлана, вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. 15 листопада в Заводському районі міста Миколаєва співробітники адміністрації провели рейд проти стихійної торгівлі. Як це відбувалось, бачили кореспонденти Суспільного Валентина Гурова та Юлія Філімон. Давайте побачимо і ми. Все, що знаходиться поза межами малих архітектурних форм – стихійна торгівля. На продавців товару в таких місцях співробітники адміністрації Заводського району складають протоколи. Рейд організували біля будинку номер 38 по вулиці Крилова. Ви знаєте, що м'ясо, сало, м'ясо не запрещено колбасою торгувати на вулиці? Звісно, чим торгуєте? Віктор Ісаченко торгує на цьому місці 32 роки. Товар привозить щодня з Кривої Балки. Чоловік говорить, знає, що продавати тут не можна, але це можливість заробити гроші. Нема ніякого дозволу. Народ не обіжався, жалоб не було. Звісно, протокол составили, вже не раз, неоднократно составляли протокол. Коли виплачують, є можливість виплачувати. Ні, ще не пенсіонер. Ще залишилось 2 місяці до пенсії. Ви знаєте, ми 30 років купуємо у цього чоловіка. І ми купуємо дешевше, ніж нам сільповоше, чи, не знаю, Таврі, Рівмарки. Ну а що людям робити, якщо вони все життя працюють там? Вони вже на пенсії, вони якусь копійку собі до пенсії заробляють. Продавчиня овочів співробітникам адміністрації не представляється. Телефонує своєму роботодавцю. Мені 90 років. Я ось вийшла, купила. А як же я буду на базар ходити? Здихати? Доця, що вони роблять? На продавчиню ковбас та сиру з прилавку, не обладнаного для таких товарів, представники адміністрації також складають протокол. Олена Альохіна мешкає у будинку поруч із цим ринком. Жінка говорить, неодноразово звертались до адміністрації району, аби вжили заходів. Ми писали, аби прибрали оці всі торгівлі без холодильників, адже це не ковбаса і не сир. Вони труять людей. Це не ковбаса. Антисанітарія на зупинці. У рейди місцями стихійної торгівлі співробітники адміністрації виходять двічі на тиждень, говорить заступниця голови адміністрації Заводського району Світлана Чепішко. За результатами рейду ми складаємо протоколи про адміністративні правопорушення, тому що стихійна торгівля – це є адміністративне правопорушення, порушення правил благоустрою. Протокол повинен містить прізвище, адресу проживання і адресу реєстрації, паспортні дані, місце та дату народження і ще ідентифікаційний код. Протоколи відправляються за місцем проживання правопорушника. Далі члени комісії в адміністрації району вирішують, який штраф буде накладено на продавця. На фізичних осіб в такому випадку накладається штраф від 340 гривень, на фізичних осіб-підприємців та посадових осіб – від 850 гривень. Поруч із місцем стихійної торгівлі по вулиці Крилова є порожній ринок. Продавці намагаються виносити продукцію ближче до покупця. Малі архітектурні форми знаходяться на вулиці Крилова на законних підставах, говорить голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук. Тут є комплекс питань, які повинні вирішувати владі. По-перше, не можна узаконювати ті місця, які знаходяться за межами ринку, при діючому ринку, і створювати такі малі архітектурні форми, які там зараз існують. І, по-друге, потрібно, маючи ринок, потрібно розвивати саме його. На сьогодні у торгуючих на вулиці Крилова є законні підстави торгувати саме там. Тому ситуація патова. Протягом 2 годин рейду місцями стихійної торгівлі співробітники адміністрації склали 5 адміністративних протоколів на продавців. З початку 2019 року добровільно сплачено 60 тисяч гривень штрафу за адміністративні правопорушення, розглянуті членами комісії адміністрації Заводського району. Більша частина цих грошей – штрафи за стихійну торгівлю.
Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі, а тема нашого ефіру – стихійна торгівля, боротьба зі стихійною торгівлею. І в студії Світлана Чепішко. Світлана, будь ласка, ми щойно подивилися сюжет. Наскільки це актуальна проблема для Миколаєва і Заводського району, зокрема, стихійна торгівля? Це дуже актуальна проблема. І ця проблема, одним з повноважень адміністрації Заводського району є рейдова робота. Зокрема, мета таких рейдів є припинення несанкціонованої торгівлі. Такі рейди відбуваються двічі на тиждень. Що може бути поганого в тому, що ми вийшли зі свого під'їзду самого ранку на стихійний ринок та купили м'ясо-молочні вироби, сметану. Зручно та швидко, але це не корисно. Некорисно для тих, хто покупає цю продукцію, так? Так. Ці продукти не проходять ветеринарну санітарну експертизу. Ніхто не дає гарантії, що продавчині, які торгують, мають санітарний паспорт і не хворіють якимось захворюванням. Це вже наша відповідальність – купляти і кормити свою сім'ю такими продуктами чи ні. Світлана, скажіть, будь ласка, як ви визначаєте маршрути рейдів? У нас є місця, які всім відомі несанкціонованої торгівлі. Це насамперед навколо центрального ринку. Це Крилова 38-40. Це і найбільше таке відоме місце несанкціонованої торгівлі – це вулиця Озерна 11-13. Це всі знають це місце. І я вас увіряю, якщо адміністрація району тиждень-два не вийде на рейди, не виконує свою роботу, Заводський район перетвориться на площу зі стихійною торгівлею. Торгівці вийдуть на бульварну частину по проспекту Центральному і на ганчірках, на газетках будуть розкладувати свій товар. І приклади цього в місті вже є. Але адміністрація Заводського району щоденно робить свою роботу і виконує свої обов'язки. А скажіть, будь ласка, є місця найбільш болючі для Заводського району? І чому саме там виникає стихійна торгівля? Тому що людей більше чи зручніше місце? Чому? Стихійна торгівля виникає у містах масового перебування людей. Це зупиночні комплекси навколо ринків, як вже я казала, навколо вокзалів, де скупчення людей. І зараз продавці йдуть по купцям, а не наоборот. У відеосюжеті розповідалось про чоловіка, який торгує на одному місці протягом 32 років. Як він стверджує, ця торгівля для нього – можливість заробити гроші. І сьогодні цей Віктор Ісаченко позбавлений такої можливості, як і інший. Скажіть, будь ласка, чи пропонуєте ви альтернативу тим, хто торгує у невстановлених місцях? Вони можуть торгувати у встановлених місцях, але там треба санітарна книжка, треба проводити санітарну ветеринарну експертизу продукції, яку торгуєш, якою займаєшся торгівлею. Це якісь обов'язки накладує. І не лише обов'язки, а ще й, наприклад, для того, щоб пройти ветеринарну експертизу, потрібно сплачувати за це, так? Так, це коштує якусь суму. Такі ветеринарні лабораторії знаходяться на ринках. На центральному ринку, на ринку привокзальному є такі лабораторії. І люди не йдуть на проходження ветеринарної експертизи, тому що за це треба платити, а вони просто не хочуть. Заощаджують. І ми самі, покупці, поощряємо цих продавців, тому що ми купляємо без всяких документів, без документів на якість, без гарантії, без строку гарантії. Ми самі поощряємо таких продавців. Ну, якщо люди покупають у таких продавців продукти харчування, то, можливо, не треба боротись зі стихійною торгівлею. Можливо, це задовольняє миколаївців, що розгорнула стихійна торгівля, ну, хай собі торгують? Ні? Звичайно, ні. Стихійна торгівля – це як ракова опухоль на Заводському районі. Її треба викоренити. Але
про того чоловіка, який де ця річ. Віктор Саченко, да, так, про 32 сюжеті, роки, да, він, да, торгує біля будинку, да, номер 38. Да. Тому ця проблема є не тільки це порушення прав благоустрою, але це і соціально-економічна проблема. Знаємо, які пенсії зараз у пенсіонерів, скільки коштують ліки. І це, звичайно, це соціально-економічне становище в країні. А скажіть, будь ласка, Світлана, наприклад, співробітники заводської адміністрації, вони йдуть у рейд і бачать якусь літню жінку, ну дуже літню жінку, яка торгує, наприклад, якоюсь зеленню. В неї, звичайно, немає ані санітарної книжки, ані ветеринарної експертизи. Втім, це єдина для неї можливість заробити ще хоч якусь копійку. Але ви їй говорите, що заборонено тут торгувати, так? Особливо стихійна торгівля починає процвітати в весінньо-літній період. Це коли дачі починаються, і з дач везуть продукцію власного виробництва. Оці бабусі і дідусі виносять свою зелень, свою картоплю, бурячок. Да, це, звичайно, цього неможливо робити. Але це існує. Такі в нас сьогодні, так сьогодні відбувається в країні. Такі вимоги. Готуючись до сьогоднішньої програми, ми поспілкувалися телефоном із представниками обласної та міської структур, які в тому числі стежать за дотриманням санітарних та ветеринарних норм і борються зі стихійною торгівлею. Ось як прокоментував небезпеку стихійної торгівлі виконуючи обов'язки начальника головного управління Держпродспоживслужби Миколаївської області Олег Калнаус. Давайте послухаємо. В більшості випадків стихійна торгівля небезпечна в першу чергу тим, що тварини чи продукція тваринного походження, яка реалізується на стихійній торгівлі, небезпечна тим, що тварини не пройшли ветеринарну експертизу і ця продукція не пройшла ветеринарну експертизу. А тварини, ми не впевнені, чи вони досліджені на лейкоз, бруцельоз, туберкульоз, вакциновані вони проти сибірської виразки. Є ймовірність зараження від даної продукції людей при споживанні такої продукції. А це коментар директора департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради Андрія Єрмолаєва. Слухаємо. Сама небезпека стихійної торгівлі полягає в тому, що там продаються, скажімо так, товари, а ще гірше, коли продукти невідомого походження. Навіть на тих же ринках є якийсь там ветеринарний контроль. Відповідно, якість цих товарів, чеки не видаються. Тобто люди, які купують на стихійних ринках, самі себе наражають на небезпеку. Тому, власне, з нею і боремося. Є спеціально відведені місця. Крім цього, це створює такий собі хаос. Після цих стихійних торговців залишаються купи сміття, псується зовнішній вигляд міста. Тому, звісно, ми зі стихійною торгівлею боремося. Закликаємо, в тому числі і громадян, нічого на цих стихійних ринках не купувати. Іти до магазинів, спеціально відведених місць на ринки і брати чеки. Нагадую, що це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Світлана, на продавців товару, які торгують у невстановлених місцях, співробітники адміністрації будь-якого району, не лише заводської адміністрації, а будь-якого району міста, складають протоколи, які повинні містити прізвище, адресу, адресу проживання та реєстрації, паспортні дані, місце та дату народження і ще ідентифікаційний код. А якщо людина проти того, щоб називати ці дані, надавати паспорт і таке інше, що ви робите? І взагалі, як це відбувається? Розкажіть, будь ласка. Це відбувається до повноважень адміністрації заводського району входить складання протоколів. Протокол складається до повноважень адміністрації, складається протокол за 152 статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ви самі бачите, дуже важко взяти такі дані у правопорушника.
Якщо він не погоджується дати дані самостійно, викликається поліція. І тоді з поліцією ми все ж таки беремо такі дані. Складається протокол, далі він направляється за місцем проживання правопорушника до адміністративної комісії. При кожній адміністрації працює така адміністративна комісія, яка створена спеціально для розгляду адміністративних справ. Засідання адміністративної комісії, от сьогодні, наприклад, було засідання адміністративної комісії в адміністрації Заводського району. Відбувається один раз на тиждень. До складу адміністративної комісії включені працівники адміністрації Заводського району, представники правоохоронних органів, представники громадськості і депутат, місцевий депутат. Правопорушника запрошують на цю комісію обов'язково, письмово. Так. Правопорушник приходить на комісію, і комісія розглядає це питання і наносить стягнення. На комісії розглядається не тільки порушення прав благоустрою. Я сьогодні взяла шпаргалку, і ось які ще протоколи розглядаються на адміністративних комісіях. Це порушення правил користування жилими будинками і жилими приміщеннями, самовільне заняття жилого приміщення, порушення правил утримання собак і котів, обман покупця чи замовника, порушення правил торгівлі пивом, алкогольними напоями, порушення правил торгівлі на ринках, куріння тютюнових виробів у заборонених місцях, вживання спиртних напоїв на виробництві, доведення неповнолітнього до стану сп'яніння, заняття проституцією, порушення тиші в громадських містах, несвоєчасна реєстрація народження дитини. Ось такі протоколи розглядаються за такими статтями на комісії. Я так ретельно розказую про комісію, тому що комісія не тільки накладує стягнення, комісія ще виховує у громади відповідальність перед законом. В цьому році адміністрації Заводського району комісії розглянуто більше 600 протоколів, накладено стягнення у розмірі 130 тисяч гривень, 60 тисяч сплачено добровільно. Усі інші протоколи, які постанови, які не сплачено у двохтижневий термін, відправляються до виконавчої служби, до органів юстиції. І тоді з цими правопорушниками працює органи юстиції. І тоді вже правопорушники повинні сплачувати у двойному розмірі ці штрафи. Їх примусують сплачувати. Примусово. А якщо не може сплачувати, адже дуже бідний, наприклад, правопорушник, і з нього... Це в основному так і відбувається. Тому що ці люди, які сплатили, вони сплатили, а ніхто більше... Це так і відбувається. Вони зависають, і з 2013 року є правопорушники, які не сплатили штрафи. Їх багато. Світлана, протягом двох тижнів людина, на яку складено протокол, вона повинна сплатити штраф, так? Так. Протягом двох тижнів. Да. Якщо ні, тоді цією людиною вже займаються правоохоронні органи або органи юстиції. Да. І якщо людина не може сплатити, ніхто її не може примусити сплачувати? Виявляється так? Далі працює виконавча служба. В судовому порядку. В них є свій порядок роботи. А скажіть, будь ласка, як повинні бути обладнані прилавки для торгівлі харчовими продуктами і хто цим повинен опікуватись? У нас є Держпродспоживслужба. Адміністрація Заводського району – це відповідає за правила благоустрою. Це встановлення цих прилавків. А що там буде, якої якості, які повинні бути документи – це вже займається Держпродспоживслужба. Тобто обладнанням цих прилавків займається Держпродспоживслужба і сам підприємець. А хто слідкує за тим, щоб обладнання було на рівні закону? Держпродспоживслужба займається цим питанням. Якщо ви йдете в рейд, чи є представники Держпродспоживслужби разом з вами? Так, ми можемо залучати представників Держпродспоживслужби, представників правоохоронних органів. Вони залучаються до таких рейдів.
А скажіть, будь ласка, якщо після фіксації порушення і штрафу торговець продовжує продавати товари у непристосованому місці, як ви реагуєте? Повторно складається на нього протокол. І це буває зачасту. Як тільки працівники адміністрації району, склавши протокол, як вже рейд відбувся, як тільки заходять за вугол, торгівці опять розкладують свій товар. Це буває зачасту. Так. І ви склали протокол, людина зібрала свій товар і потім пішла. Знову... пішла. Ви пішли собі в одну сторону, людина пішла у другу сторону, а потім, коли ви зовсім ушли, вона знову повертається і знову починає продавати свій товар. І ви повертаєтесь. Що ви їй говорите? Знову це наша робота, знову ми проводимо співбесіди. Ну, в цей же день ми не складаємо по два протоколи, тому що один протокол анулює другий. Тобто, якщо ви пройшли рейдом і склали протоколи, потім ви залишили це місце, і торгівці можуть повернутися і вже без сумніву торгувати знову, так? Так, таке, на жаль, відбувається. Тому що вони знають, що ви вже не повернетесь. Так, а якщо все ж таки, чи не повертаєтесь? Повертаємося, звичайно. Повертаємося, і торговці знають, що ми повертаємося. Оце така ідея, щоденна робота. Це наша робота. Вони виставляють товар, ми припиняємо стихійну торгівлю. Ну, є ще в нас ще один, водночас є у правоохоронних органів такий важіль, як складання протоколів по 160 статті Кодексу про адміністративні правопорушення, яка передбачає конфіскацію знарядь торгівлі. І такі приклади є. У нас декілька місць стихійної торгівлі припинили закрито. Це відбувалось так. Представник правоохоронного органу складає протокол за 160 статтею, потім знаряддя торгівлі перевішується, відправляється в автомобіль, далі перевозяться на відповідальне на сохранність відповідальну, і надалі готуються документи і подаються в суд. І суд уже вирішує подальшу долю цього товару. Але судові органи працюють десь через місяць, відбувається цей суд. А за цей час товар вже спортився. Да, спорчений товар. І так декілька місць торгівлі було припинено. Це дуже складна робота, але теж і такий вид роботи проводиться спільно з правоохоронними органами. Тобто конфісковувати товар може лише поліція? Так, лише поліція. А ви можете лише складати протоколи? Так, складати протоколи про порушення правил благоустрою. Як підприємці, які офіційно працюють і мають належним чином облаштовані торгівлі місця, ставляться до стихійних ринків? Адже на відміну від легальних, там не сплачуються податки, я маю на увазі нелегальні. І ціна може бути більш привабливою для покупців. Ось як підприємці, які офіційно торгують, ставляться до тих, хто неофіційно? Так і відбувається. Пишуться скарги, гаряча лінія. Для цього існують. Так, звичайно. Зараз всі з ринку йдуть ближче до покупця. Світлана, будь ласка, якщо люди під вікнами будинків, яких виникає стихійна торгівля, і вона їм завдає дуже багато клопотів і незручностей, куди вони можуть звернутися для того, щоб ця торгівля була з боку влади припинена? Це відділ координації торгівлі та підприємництва в адміністрації Заводського району. Це вулиця Погранична, 9, телефон 37-47-49. І ще в мене одне питання. Скажіть, будь ласка, чи можна знайти золоту середину, щоб задовольнити і тих, хто торгує, тих самих бабусь і дідусів, і тих, хто просто проходить поруч? Тобто задовольнити усіх. Чи можна всі це зробити? Повинні
торгувати в ринках. Незважаючи. Це тільки один рецепт. Ми тільки ринки. Тобто торгівля потрібна бути лише в встановлених для цього місцях, да, так? Да. А якщо не встановлені місця, ви за це вже правопорушення, да, за яке складаються протоколи, притягуються до адміністративної відповідальності. Ну що ж, Світлана, час плине швидко. Час вже завершено нашого ефіру. Спасибі, що ви знайшли час і прийшли сьогодні. Адже у вас був важкий день, і все ж таки ви прийшли. Спасибі. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. А сьогодні все, на все добре.